Поліція графства Вілтшир сьогодні повідомила про новий випадок отруєння невідомою речовиною неподалік від Солсбері. За інформацією правоохоронців, 30 червня в містечку Еймсбері в одному з будинків були виявлені чоловік і жінка без свідомості. Правоохоронці припускають їх можливий контакт з невідомою речовиною. Наразі постраждалі перебувають у лікарні, їхній стан оцінюється як критичний. Фахівці проводять необхідні тести для визначення, якою ж речовиною їх могли отруїти.